Один із відомих російських пропагандистів натякнув на збиття армії Росії літальних апаратів НАТО прямо над Чорним морем. Розкрив дещо неочікуване на загал. Потім то бойова машина США занадто близько підлетіла до Криму і начебто далі відбулося незаплановане приземлення. Чи зреагують якось США і НАТО та що насправді сталося над Чорним морем із літальним апаратом Альянсу, розбираємось далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Російські медіа заявляють, що нібито над акваторією Чорного моря збили американський безпілотний розвідувальний апарат. Інформація про це з'явилася у соціальних мережах. Причому всі посилаються на телеграм-канал Flight Bomber. Його автор повідомив, що, мовляв, початок покладено. Він припустив, що американська сторона знову, мовляв, цитую, пред'являтиме претензії, вказуючи на непрофесійні дії окупантів. І зауважив, що тепер, мовляв, у Чорному морі, цитую, підвищена турбулентність. Він також виклично запитав, чи відбуватиметься подібне на постійній основі, чи це була разова акція. Пропагандисти пишуть, що в цьому районі постійно здійснюються польоти, гігантські розвідувальні американські RQ-4 Global Hawk. Рашистські пропагандисти заявляють, що нібито один із них контролював ракетний удар по пляжу із відпочивальниками в Севастополі. Нагадаємо, що так рашисти пояснюють збиття ними ж ракети над одним із кримських пляжів. Вже ні для кого не таємниця, що тактика рашистів полягає в використанні так званого щита. Ну і до слова, в Американському інституті вивчення війни зазначають, що втрата серед населення в Криму дійсно стали результатом перехоплення РФІ ракети «Атакамс», що наближалося, а не навмисне рішення України про її націлювання. Міноборони РФІ визнало, що рашистський перехоплювач ППО змусив українську ракету відхилитися від траєкторії польоту і вибухнути в Севастополі. Невказаний американський чиновник також повідомив, що рашистські війська змогли перехопити ракету «Атакамс», націлену на рашистську ракетну установку, внаслідок чого ракета «Атакамс» вибухнула і обрушила шрапнель на севастопольський пляж. Варто зазначити, що Пентагон також відповів на звинувачення рашистського правлячого режиму в причетності США до гібридної війни проти них після українських ударів по Криму. Зокрема, позицію з приводу цього на брифінгу висловив речник Пентагону Пат Райдер, коментуючи удару по Криму. Як стверджували, РФІ здійснювались ракетами «Атакамс». Цитую його. Важливо звернутися назад саме до незаконного вторгнення РФІ в Україну. Важливо звернутися назад і подивитися на те, як ми дійшли до того, що маємо сьогодні. І якщо рашисти занепокоєні втратами серед своїх військ, то нехай припиняють цю війну і повертають суверенну територію України, а не вводять туди свої війська без потреби, наголосив посадовець. Саме РФІ відповідальна за вторгнення в Україну, що призвело до численних втрат, підкреслив Райдер. Рашисти тим часом радо поширюють все нові деталі, нібито збиття американського дрона. Так званий військовий блогер Flight Bomber навіть навів деякі подробиці інциденту. За його версією, рашистський літак нібито наблизився до американського безпілотника, створивши довкола нього зону турбулентності. В результаті RQ-4 Global Hawk буцімто звалився в море. При цьому, а вже ж офіційного підтвердження інформації про падіння БПЛА не було. Американська преса з посиланням на чиновників Пентагону стверджує, що жодних інцидентів у небі над Чорним морем не було зафіксовано. Зазначимо, що це не вперше, коли рашистські пропагандисти заявляють про участь в атаках ЗСУ американських дронів. Нагадаємо, що нещодавно окупанти писали про те, що в акваторії Чорного моря поблизу Краснодарського краю нібито помітили найбільший безпілотний літак-розвідник США. Безпілотник з'явився у небі нібито після атак на Кубань із боку ЗСУ. Далі цитую повідомлення рашистських пропагандистів. Розвідувальне повітряне судно Northrop Grumman RQ-4B Global Hawk із позивним Форте, яке належить військовій авіації США, злетіло з аеродрому в Катанії на італійському острові Сицилія. Дрон пролетів через повітряний простір Греції та Болгарії, після чого попрямував у бік Краснодарського краю. Як випливає з даних сервісу Flight Radar 24, безпілотник рухався по колу над нейтральними водами Чорного моря не менше 2 годин. Збираючи розвіддані, періодично БПЛА відключав геолокацію та зникав із радарів. Згідно із заявленими характеристиками, RQ-4 Global Hawk здатний підніматися на висоту майже до 20 кілометрів і працювати безперервно в повітрі до 36 годин. Окрім іншого, безпілотник може отримувати зображення великих ділянок землі із високою роздільною здатністю практично в режимі реального часу на відстані понад 200 кілометрів. Останнім часом почастішали випадки польотів розвідувального безпілотника США над Чорним морем та його наближення до берега Краснодарського краю.
Краснодарського краю. Жителі регіону неодноразово закликали збивати дрони, звинувачуючи НАТО у передачі розвідувальних даних ЗСУ для підготовки атак. Кінець цитати. При цьому відомо, що у повітряному просторі над акваторією Чорного моря перебувають понад 10 ворожих літаків на день. Ворожа авіація присутня в різному форматі. І про це під час брифінгу повідомив і речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Цитую його думки. Основне навантаження на себе взяла повітряна компонента. Це більше десятка літаків в день знаходяться в повітряному просторі над акваторією Чорного моря. Це більше десятка літаковилітів відповідно, зазначив він. За словами Дмитра Плетенчука, авіація присутня в різному форматі. Це і винищувачі, і бомбери, патрульні літаки, гелікоптери різних моделей. Водночас гірша у рашистів ситуації з кораблями у Чорному морі. Нагадаємо, що нещодавно стало відомо про те, що щонайменше 4 рашистські кораблі були пошкоджені через дистанційне мінування морськими дронами СБУ під назвою «Сі-Бейбі». Ці безпілотники заклали понад 15 підводних мін поблизу кримських водних шляхів. Ними пересувались ворожі військові кораблі. Після перших атак із застосуванням «Сі-Бейбі» рашисти зміцнили загородження на вході в бухту Севастополя, що суттєво ускладнило подальші удари. У відповідь команда СБУ, відповідальна за морські дрони, продумала альтернативу – закладати морські міни за допомогою таких дронів. Про це йдеться у матеріалі у The Wall Street Journal. За даними ЗМІ, протягом півтора місяця профільна команда СБУ відстежувала маршрути руху кораблів і іншого транспорту в Чорному морі поблизу тимчасово окупованого Криму, перш ніж відправити «Сі-Бейбі» для встановлення мін. Спочатку стало відомо, що рашистський ракетний корабель «Самум» підірвався на одній із них і досі перебуває на ремонті в сухому доку. Протягом наступних тижнів «Сі-Бейбі» заклали ще близько 15 мін. Під час одного із рейсів український дрон, виявлений трьома рашистськими патрульними катерами класу «Раптор», відкрив вогонь із гранатомета, вразивши ворожий катер. Також відомо про те, що патрульний корабель «Павел Державін» під час входу в Севастопольську бухту опинився із пробитим бортом і пішов у порт для технічного обслуговування. Як вказують журналісти, незабаром Павел Державін був перенаправлений на ремонт в інший порт, але під час виходу із Севастопольської бухти знову натрапив на міну. Для його порятунку був відправлений великий буксир, який також натрапив на міну, і його довелося відбуксировувати назад до порту. Кілька днів по тому вибух пошкодив новітній розвідувально-гідрографічний корабель Владимир Козицький, йдеться у публікації. Нині ж Москва вважає Азовське море безпечнішим для своїх суден, ніж Чорне. Все через закриту Керченську протоку і наявність цивільних кораблів. І про це повідомив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Азовське море, направду, в якому сенсі ближче до нас, але ворог в першу чергу розраховує на більш-менш вищий рівень безпеки через закриту Керченську протоку. Вони можуть вважати, так враховуючи, що вони набудували там парканів, звузили прохід. Звісно, це не відкрите Чорне море, в якому таких можливостей в них нема. Тому для них, ймовірно, це безпечніше. Окрім того, рашисти фактично там змішалися із цивільними суднами. І, звісно, це може ускладнювати роботу в разі застосування якихось систем озброєння по цих кораблях. Вони це чудово розуміють і використовують, розповів Плетенчук. Як бачимо, звичний традиційний метод щита для рашистів проглядається і в цій ситуації. Ну, до слова, також речник ВМС ЗСУ оцінив можливість того, чи можуть рашисти вивести свій флот у Каспійське море. На думку Плетенчука, теоретично можуть, але не весь. Далі цитую слова речника. Є така версія, що вони топчуться на виході, але не можуть ніяк наважитись покинути нашу акваторію. Теоретично, ті одиниці, які є в їх складі, вони технічно могли б туди зайти, принаймні малі кораблі. Але ви бачите, це для них не варіант. Вони готові спалити усе, але не поступитися своїми імперськими амбіціями, зазначив Плетенчук. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!